На даний момент силами комунального підприємства благоустрою Кременчука проводяться роботи по дезінфекції та санітарній обробці житлових будинків. Вулиця Миру, вулиця Шевченка, квартал 274, вулиця Цегельна. Обробка проводиться, починаючи з підходів і під'їздів до будинку, а також включає лавочки, місця відпочинку біля під'їзду і повністю під'їзди, місця загального користування громадянам. Розчин біохлору, який безпечний для мешканців. Даний розчин сертифікований, спеціально предназначений для даних робіт.